Вітаю вас у Києві класичному. Сьогодні в програмі ми обов'язково будемо говорити про Моцарта, адже на цьому тижні людство відзначає 250 років від дня його народження. А також ми побуваємо в одній екзотичній країні, в якій до цього про українську культуру нічого не відали. А розпочнемо розповіддю про жінку, яка доводить, що джазовій манері гри на фортепіано можна навчити будь-яку людину у будь-якому віці. Я думаю, что по моей методике это может сделать каждый человек. Ну, конечно, под моим чутким руководством. Методика заключается в том, чтобы быстро и качественно научить человека играть в разных стилях. Під чуйним керівництвом Неоніли Лагодюк пізнали основи джазової майстерності вже чимало учнів – молодих і не дуже. Адже викладає вона у вечірній музичній школі імені Стеценка, а це єдиний навчальний заклад, куди можуть прийти всі бажаючі. Зараз люди дуже стремляться до того, щоб навчитися грати на слух, наприклад, якусь пісеньку. От багаті бізнесмени, наприклад, приходять до нас в школу, вони хочуть навчитися грати той же самий тайм. У мене, наприклад, ученики, більшою частиною – це студенти. Студенти, причому технічних вузів. Василь Посмітний півтора роки вчиться у пані Неоніли. Учень 10 класу математичної школи ще не обрав майбутнього шляху в житті, але розуміє, що володіння фортепіано завжди станеться у нагоді. Найбільшою несподіванкою це є для його мами. Адже чемпіонка Європи і світу з пауерліфтингу Вікторія Посмітна в дитинстві, граючи на скрипці, пообіцяла собі, що її діти ніколи музиці не навчатимуться. Я иду на работу, тренажерный зал, а Василий идет на музыку к Неле Георгиевне. Это как бы часть его жизни, которую он не думает, делать это или не делать. Это, я считаю, это очень хорошо. Не имеет значения, какая профессия человека, чем он занимается. Если он садится за фортепиано, исполняет произведение, что все вокруг охают, то это впечатляет. И не важно, музыкант он или не музыкант. Во всяком случае, если он сел и сыграл, он музыкант уже. Основа методики Неоніли Лагодюк – надати учням відчуття джазового стилю, ритму, інтонації, характеру. А ще в неї є вправи для розвитку піаністичної техніки, які вона продумала сама. Все це описано в підручниках для початківців «Перші кроки у світ джазу». Там же є і збірка творів Неоніли, адже вона ще і композитор. Рядно, что у нас на Украине появляются наши отечественные украинские композиторы, которые работают в этом направлении с учениками, самыми обыкновенными начинающими нашими не талантами, а учениками, которые занимаются для себя. Працюємо на українському радіо, і передачі про неї користуються дуже великою увагою наших слухачів. Дзвонять, питають, де можна навчитися так грати, де можна почути ваші твори, де можна купити компакт-диски з записами. А взагалі про особистість Ніли я можу сказати, що вона фантастична жінка. Це одна з тих найкращих українських жінок, яка робить славу і шану нашій вітчизні. Теряют вот в жизни, ну, переходят на решение кроссвордов по вечерам и так далее. А в принципе пианино стоят, просто на них стоят подсвечники, вот, и сверху, чтобы пылью не припадало, клавиши специальные, там штучки такие. Вот, а в принципе это же здорово, музыка и вообще искусство это прекрасно. Музыка это дыхание и движение, и оно, если у нас в жизни присутствует, мы вообще другие люди. А зараз я запрошую вас у подорож разом із камерними